Мої вітання, ви дивитесь ITV, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Ну що, і на нашій вулиці може бути свято. Дочекалися таки бабиного літа та пораділи теплим дням. Та весь тиждень більшість сумчан мріяли про тепло в оселях. Та почне воно з'являтися з 15 жовтня. Таке рішення ухвалила комісія з питань техногенної екологічної безпеки. 8-9 жовтня були нічні заморозки. І потім, як я вже говорила, температура підвищилася. Тож достроково опалювальний сезон вирішили не розпочинати. Згідно розпорядження сумського міського голови, опалення вже подають у усі лікарні міста. В заклади освіти – за зверненнями керівників. Коли стане тепло в квартирах, сумчан вирішують на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Теплові організації декларують повну технічну готовність розпочинати опалювальний сезон. Готовність підключна 100%. Опрацьовується питання номінації на газ. І технічного подачі, технічної подачі води. Зараз ми щойно її обговорили. Так, і заповнення теплових мереж. Добре. Я думаю, на цій неділі, на цьому тижні ці всі питання повинні бути вирішені, і опалювальний сезон в житловому фонді розпочати з 15 жовтня. Представники ТОВ «Суми Теплоенерго» підтримують таку пропозицію. Спільно з житлово-експлуатаційними організаціями до 15 числа всі внутрибудинкові мережі повинні бути заповнені хімічно очищеною водою. З 15 числа по графіку ми починаємо включене опалення в житлових будинках, тобто житлові організації повинні провести розвоздушування і проконтролювати, щоб опалення було в кожній квартирі. Мешканців багатоквартирних будинків просять не регулювати рівень подачі теплоносія. Це може призвести до розбалансування у мережах. Щоб люди не робили таким чином, що якщо вам сьогодні подають теплоносій, там де перший теплоносій подали, йти вже одразу регулювати. Давайте ми все ж таки пройдемо період запуску, а потім вже будемо різними за рахунок звернень, будемо контролювати дану ситуацію, де будемо регулювати вже. Рішення розпочинати опалювальний сезон у житловому фонді 15 жовтня члени комісії підтримують одноголосно. Опалювальний сезон має розпочатися за тиждень. Готовність закладів бюджетної сфери та житлового фонду області майже 100%, зазначають у профільному департаменті. На часі отримання теплопостачальними підприємствами лімітів на газ. Це питання отримання відповідних номінацій по місту Шоска, по місту Ахтирка, ну і по Сумам майже питання вже вирішені. Очікуємо підписання відповідної угоди. Котельня північного промвузла ще очікує номінації і готується розпочати заповнення теплових мереж. У них є обмежений там ліміт газу, який їм надали комерційний їхні поставщики. Тому до підписання самого ліміту знак «Нафтогаз» вони розпочнуть роботу вже. Не віддавати українські землі іноземним холдингам. Члени спілки аграрних підприємств Сумщини та обласної асоціації фермерів впевнені, законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу землі, який нині розглядає Верховна Рада, знищить малий і середній бізнес у сільському господарстві. Підприємці переконані, не зможуть конкурувати на земельних аукціонах з аграрними холдингами, кінцеві власники яких знаходяться за кордоном і мають чималі статки. Проект закону, який має регулювати набуття права власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення, оприлюднили 25 вересня. Вже за кілька днів аграрії по всій Україні вийшли на мирні акції протесту. 3 жовтня народні депутати мали прийняти закон у першому читанні. Однак через мітинг під стінами Верховної Ради розгляд відклали. Аби напрацювати спільне бачення щодо ринку землі в Україні, підприємці, представники органів місцевого самоврядування та обласної влади збираються на аграрний форум. Всі фермери, які знаходяться отут, я думаю, і більшість, яка не приїхала сюди, не мають коштів для того, щоб скупити землю. По тій причині, що ми на протязі 20 років боролися з бур'янами, які залишилися нам після колхозів. Ми всі брали землю у бур'янах таких, що дерева росли. Ми її окультурювали. На сьогоднішній день це золоті ниви, на яких колосяться золоті колоски. І нас хочуть її відібрати. Ми весь цей час ці кошти, які заробляли,
взяли, ми використовували для того, щоб обновити свої технічні парки, для того, щоб технології ввести передових світових країн. Одна зі статей нового закону передбачає набуття права власності на землі сільськогосподарського призначення громадянами України, юридичними особами, утвореними за законодавством України, територіальними громадами та державою. Аграрії Сумщини впевнені, такі правила знищать малий і середній агробізнес. Хоч там і написано, що володіють покупку землі і мають право громадяни України, юридичні ліца України, громади і держава, то тут кроется момент, что в юридических лицах Украины конечными бенефициарами могут быть иностранные граждане. И после этого откроется рынок полностью земли для иностранцев, которые смогут скупить нашу землю. Есть там очень много таких моментов, что 15% от территории области, то есть по Сумской области это 210 тысяч гектар земли. Это 6 человек будут владеть Сумской областью в собственности. Если будет дозволено иностранным фірмам допуск на нашій землі, бенефіціари, останній буде іностранець, з їхніми кредитами, яких у них 1,5% вони беруть, їхніми капіталами просто ми не в змозі протистояти. Спілка аграрних підприємств Сумщини та обласна асоціація фермерів наполягають, перші 5 років землі сільськогосподарського призначення мають купувати лише фізичні особи-підприємці, громадяни України, з обмеженням – не більше 200 гектарів в одні руки. Основной наш лозунг, что украинской землей должны владеть украинцы, те, кто на ней работает. Потому что мы как вместе с фермерами проработали всю жизнь здесь, а завтра придет какой-то дядя из-за рубежа и скупит все, что он хочет. Поэтому мы этого стараемся не допустить. Аграрії вимагають заборону продажу земель сільськогосподарського призначення державної і комунальної власності. Натомість вважають за необхідне законодавчо врегулювати максимальний захист права на оренду землі. Впевнені, це сприятиме розвитку місцевих підприємств, які, окрім сплати податків, беруть активну участь у соціальному житті. Допомагають школам, лікарням і дитячим садочкам. Чистять та ремонтують дороги. Наша позиція сьогодні – ввести поетапний ринок землі. Наша позиція – 3 етапи ввести. На першому етапі – створити ці інструменти. На першому етапі – зняти такий трошки напругу на тому, хто хоче на ринку землі, хто хоче її продати. І основним покупцем повинна бути держава в особі територіальних громад. За результатами засідання аграрного форуму, члени спілки аграрних підприємств Сумщини та обласної асоціації фермерів направляють звернення до президента, Верховної Ради та уряду. Аграрії області рішуче налаштовані боротись за право працювати на своїй землі. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. 15 років тому на Сумщині була запроваджена щомісячна фінансова підтримка активної молоді. Цьогоріч 40 найкращих студентів Сумщини відзначили стипендіями голови облдержадміністрації. На зустрічі з очільницею області 40 найкращих студентів Сумщини. Ці хлопці та дівчата – відмінники, активісти учнівського самоврядування, переможці та призери олімпіад та спортивних конкурсів. У нас дуже гарні креативні студенти, вони показали результати і в екології, і в галузі економіки. І вони напрацьовують от зараз в реформах, і в правових, і в освітянських реформах беруть участь. Тобто, ну, скажімо так, Сумська область має гарні показники і, звичайно, на рівні області є їх за що відмітити, тому що вони прославляють Сумську область. Розмір стипендії – від 2000 гривень на місяць протягом року. Основні інвестиції, які є, це інвестиції в освіту, інвестиції в знання. Сьогодні для вас відкриті всі шляхи в найкраще майбутнє. Ви можете стати найкращими лікарями, юристами, будівельниками. Ви можете отримати любі професії. Тому що у вас є найцінніше – це знання. І тому я хочу побажати вам не зупинятися на тому, що є сьогодні, а йти далі. Студенти отримують квіти та дипломи. За успіхи в навчанні відзначають студентку Сумського училища імені Бортнянського Анну Левенець. Дівчина планує пов'язати своє життя з театром.
Це дуже велика честь для мене і це дуже гарна мотивація навчатися далі, працювати і такий один із кроків до досягнення моєї мети. Ну, звичайно, мета в мене реалізуватися у житті, знайти свою справу, гарну професію, кайфувати від неї, от і залишити якийсь, напевно, слід після себе. Майбутній біолог Сергій говорить, фінансова допомога – ще одна мотивація до навчання. Мрію стати біологом більш профільного напрямку, напрямку вивчення мікроорганізмів. Тобто, так, біологія в моєму житті. Це надає певної впевненості і надає стимул досягати нових висот, щоб такі події ставалися ще не раз в житті, а бажано частіше та частіше. З 2004 року стипендію голови Сумської облдержадміністрації отримало 600 студентів. Марина Карпенко, Костянтин Гусєв, АТВ. Аби підкорювати освітній олімп, необхідно мати всі засоби для цього. Принаймні, так вважають у Сумському міжрегіональному вищому професійному училищі. Днями там відкрили навчально-практичний центр з монтажу гіпсокартонних конструкцій. Майстерню обладнали за кошти обласного бюджету, навчального закладу та його соціальних партнерів. Монтаж гіпсокартонних конструкцій. Як ви бачите, це не є у нас звичайний лист гіпсокартону стіновий. З іншої сторони у нас вологостійкий. Учні міжрегіонального професійного училища демонструють навички з монтажу гіпсокартонних конструкцій. Фах тут здобувають 75 молодих людей з усієї області. Я приїхав з Буринського району. Ця спеціальність мені дуже подобається, адже вона відкриває такі можливості, просто що ти сам розумієш, наскільки це є прибутковим, і показати себе іншим людям на високому рівні. Аби підвищити рівень освіти, в училищі відкривають навчально-практичний центр з монтажу гіпсокартонних конструкцій. Навчально-практичний центр оснащений повністю новітнім інструментом, новітнім обладнанням, які допомогли також нам соціальні партнери – це компанії Bosch та Stanley. Майстерня оснащена шуруповертами, болгарками, лазерними рулетками та установкою, яка автоматично піднімає гіпсокартонну конструкцію на висоту до 4 метрів. Воно піднімає і прижимає до стелі, і просто прикручуєш все. Зараз можна одній людині це все робити, а раніше двох-трьох. Навчально-практичний центр з майстерною, робочим місцем майстра, складом та класом для обговорень облаштували за фінансової підтримки компанії «Сінеат». На самом деле мы заинтересованы не только в продвижении своих товаров или там каких-то услуг, а в развитии определенной культуры пользования нашими продуктами. Потому что только профессионал, который с ними хорошо знаком, способен в принципе оценить, сравнить с конкурентами и более того принести определенную обратную связь, то есть по сути способствуя нашему развитию тоже. Це перший подібний навчальний центр у Сумській області. Дуже плідна довгострокова співпраця, що призвела до створення навчального центру. Тобто ми співпрацювали і до цього, побачили деякі результати, які влаштовували нас, ну, вирішили поширити ці результати. Із компанією «Сініат» навчальний заклад співпрацює з 2008 року. Підприємство надає матеріали для навчання. Тепер партнерство виходить на новий рівень. Велика і знакова подія в нашому навчальному закладі – це відкриття навчально-практичного центру за професією гіпсокартонні конструкції за технологіями компанії «Сініат». І я вважаю про те, що саме відкриття цього центру є знаковою для професійної освіти, професійно-технічної освіти Сумщини. У навчально-практичний центр вклали понад 1 200 000 гривень, 600 тисяч залучили з обласного бюджету. Це якраз є осучаснення матеріальної бази, він буде слугувати для підготовки якісних і професійних випускників, для перепідготовки наших майстрів будівельній галузі, для підготовки робітників, які вже працюють на підприємствах або на будівельних майданчиках, якраз це підвищення кваліфікації, перепідготовка буде. Міжрегіональне вище професійне училище є лідером із залучення інвестицій в області. У 2012 році ми створили єдиний будівельний навчально-практичний центр, і тепер ми відкриваємо якби складові
цих центрів за кожної професії. На сьогоднішній день у нас є одна із складових цього центру – це штукатур малярно-лицювальний клиточник за технологіями компанії «Henkel Bautechnik Україна», це «Разіт». Вже наприкінці листопада в училищі планують відкрити сучасний науково-практичний центр для майбутніх електромонтерів. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, ATV. Вчитися не лише самостійно, а й на прикладі успішних і відомих. Так вважає керівництво Сумської гімназії «Просперітас». Тому Всесвітній день архітектора 7 жовтня ініціювало зустріч учнів з почесним громадянином міста Анатолієм Єпіфановим. Театр, бібліотека, молодіжний центр, нові мікрорайони, школи та садочки. Саме завдяки Анатолію Єпіфанову Суми отримали свій сучасний вигляд. Молоде покоління містян чекає на почесного сумчанина в залі обласної наукової бібліотеки. Вибір не випадковий, адже цей об'єкт входить до переліку будівлі, що з'явилися в Сумах завдяки Анатолію Єпіфанову. Зустріч починають зі знайомства. Гість розповідає про себе і про те, як став будівельником. Каже, свого часу обрав професію військового та бажання створювати щось власноруч перемогло. Анатолій Єпіфанов пройшов шлях від Теслі до керівника управління капітального будівництва. Згодом будівельна справа поступилася місцем іншій, не менш відповідальній роботі – управлінню містом та областю. В Сумах ми строїли по 2-3 школи, по 2-3 садика, комуналка. От це ми побудували, це індивідуальний проєкт. Його такого проєкту, я можу сказати, на Україні нема. Театр, він побудований у 79-му році. Ото адміздання. Суми гостиниця, та сама романтика, та самий парк дитячий. Це не будемо говорити за лікарні, за другі речі. Це індивідуальні проєкти. Вокзал. В 90-х годах в Сумах будувалося 350 тисяч квадратних метрів житла. При мені, ну і з моїм участям, будівельникам, я побудував 8 мостів. В Сумах тільки, не говоря вже в області. 23 роки віддав будівельній галузі, більше 10 роботі у кріслі чиновника. Інша віха життя – ректорська, яка теж в його особистій історії позначена як будівництво нового вишу Української академії банківської справи. Я це став лучший, кращий вуз в Європі. І манеж, і спортивний комплекс, і все-все-все-все-все. І бібліотека лучше. Анатолій Епіфанов говорить, його завжди рухав у житті азарт перемоги, вміння говорити з людьми. Тому і зустріч продовжилась жвавою дискусією. Гімназисти запитували про родину, реформу освіти, бачення майбутнього ринку професій. Гість впевнений, будівельний фах завжди буде затребуваним, тільки відчувати його потрібно серцем. Дисципліна в тебе, в першу чергу, математика, вміння черчення. І саме головне, щоб тобі хотілося. Знаєш що, коли ти йдеш і чувствуєш себе душе, тобі хочеться подивитися на хорошу хату. Як на хорошу дівчину. От і коли ти чувствуєш це в душі, туди ти правильно вибрав своє направлення. У своїй книзі він колись написав: «Моя енергія, мій неспокій, моя боротьба і моє все – це люди. А ще – бажання створювати». Тому і цього разу ділися своїми планами з гімназистами. План, розкажу один. Я давлю тут місто, Харитоненка восстановлю на Жижинки. Це я його. Там дом студентів повинен бути і ще одне кое-що. Його розвалили по повній програмі. Я зараз займаюся з новим правительством. Назад заберемо, доведемо до ума, побудуємо. Мусорозавод вам хочу побудувати в Сумах. Його нема на Україні. От я ці два об'єкти зроблю, тоді ще одну книжку напишу, як з вами зустрівся, як ми толкнули, що я в житті ще не спів все зробити. На завершення Анатолій Епіфанов подарував гімназії книгу «Свій серед своїх» та домовився з дітьми про наступну зустріч. Тему для неї обере сама молодь. Ольга Галицька, Костянтин Гусєв, ATV. 14 жовтня – День захисника України. Важливий подарунок до свята зробила військовим міська влада. Після капітально відремонтованих минулого року казарм почали модернізацію нового вартового приміщення в 27-й Сумській реактивній артилерійській бригаді. На це з міського бюджету спрямували перший транш субвенцій у розмірі 272 тисячі гривень. Загалом надійне – майже мільйон. Вже замінили вікна, дах, систему опалення та почали внутрішні роботи. Говорять, приміщення буде зручним для військових, які знаходяться на варті понад добу. Тут передбачили місце для відпочинку, їдальню, душову кімнату та сушарку для особистих речей. А святкування Дня захисника України в Сумах тривають від п'ятниці. Святкування Дня захисника України розпочинається у п'ятницю. Сумчан на театральній площі зустрічає оркестр.
День Покрови Пресвятої Богородиці і День українського козацтва з 2014 року став щоденним захисника України. Щороку святкування стає масштабнішим, говорить міський голова. Сьогодні ми вшанували тих, хто віддав своє життя. Ми поклали квіти до меморіалів наших героїв. Ми поспілкувалися з військовими. Також ми організували таку виставку-презентацію військової техніки, щоб наші діти, наші і молодь бачили, яка техніка сьогодні їх захищає. Виставку бойової техніки розгорнули просто на театральній площі. Зенітна установка 23-й калібр використовується як по наземним цілям, так і по повітряним. Дальність, яку може досягти куля даної установки, 1,5 кілометра по повітряним цілям, ну і 2 кілометри по наземним. Уся представлена техніка була задіяна у боях на Сході, розповідають військові. Техніка погранслужби – це їхній КРАЗ, я не знаю, це КАЗАК, це БТР-60, це Нацгвардії, це техніка пограничників «Форт», то їхня палатка агітаційна, то МАЗ Нацгвардії, далі пожарна техніка. Залучені військові з усіх підрозділів силових, тут і 58-ма бригада наша рідна, і 27-ма артбригада наша. Тут є прикордонники, є МНСники, є підрозділи Нацполіції, підрозділ КОРД, є підрозділи СБУ. Власне, всі ті люди, які долучені до захисту країни, до оборонної роботи, сьогодні показують свої сили, свою міць і таким чином ще й пропагують службу в Збройних силах України і пропагують бути патріотом, захищати наш край. Найбільше військовою технікою цікавляться діти. Аби залізти всередину бойових машин, шукуються у черги. Так, все нажимали. Да, сіх наолів. Ще вкусно кормили дуже. Да, і чай тут дуже вкусний. Чай дуже вкусний. Да, советуємо. Крім чаю, військові 27-ї артбригади частують гречаною кашею. Морква, цибуля, олія, масло, соль, перець, куріне м'ясо. Смачна каша вийшла? Смачна. Будете? Солдатською кашею охоче пригощаються сумчани та гості міста. Анна привезла на екскурсію школярів з Білопілля. Смачна каша, багато, м'яса багато. Дякуємо за гостинність, ми самі з Білопілля приїхали на екскурсію, так що нам все подобається. Поруч в театрі імені Щепкіна відбуваються урочистості з нагоди 5-го святкування Дня захисника України. За трусость батьків рабством будуть відповідати їхні діти. Ми це розуміємо. Ми тут всі це розуміємо. І не тільки тут. 58-ма бригада знаходиться, вже виходить в район виконання завдань. 3-й дивізіон 27-ї бригади міняє 4-й дивізіон. Движення йде. Я дякую, прежде всього, нашим сім'ям за їх мужність в очікуванні нас. Ну і, звісно, ми не можемо сьогодні не вспомнити тих, які загинули. На сході України загинули 150 жителів Сумської області, ще понад 700 поранені. Висловити подяку захисникам України прийшли волонтери, громадські активісти та представники влади. Всі, хто на сьогоднішній день воює, захищає нашу честь і незалежність нашої держави. І тому ми дуже вдячні всім. Ми розуміємо, чим вони ризикують. Ризикують вони своїм життям, своїм здоров'ям. Тому ми дуже вдячні всім, хто в найтяжчий час для нашої держави пішов боронити кордони нашої держави. З нагоди Дня захисника України військові та волонтери отримують подяки, грамоти та медалі. Тетяна Мастіпан, Олександр Яловець, АТВ. День захисника України – це свято кожного, хто в той чи інший час віддав свої знання, силу, мужність і професіоналізм в справі захисту нашої держави. Це справжнє свято мужності і самовідданості, які мають оборонці, визволителі і захисники України. Свято, що стало уособленим святом усіх чоловіків. Тож, зі святом, наші захисники. Державне свято в понеділок, тож маємо 3 вихідні. Є час помилуватися останніми теплими осінніми днями, порозмірковувати над плинністю буття і хоча б ненадовго відчути себе щасливим. А на сьогодні все. Зустрінемось за тиждень.